У Коломиї привезли статуетку Яна Непомуцького. Невеличку скульптуру у Німеччині отримав настоятель храму Благовіщення Пречистої Діви Марії отець Андрій Танасійчук. Парафіяни храму Благовіщення вирішили подарувати святиню церковній громаді храму Богоявлення Господнього, що біля Вербіського мосту. Адже саме Ян Непомуцький є покровителем мостів та мореплавців. Ян Непомуцький – найпопулярніший святий Чехії, добре відомий християнам у всій Європі. Жив у 14 столітті, був священником, займав високі релігійні посади. Існує кілька версій смерті святого. В одній з найпоширеніших йдеться про те, що Ян Непомуцький не видав таємницю сповіді. Чеський король хотів знати про усі сокровенні таємниці своєї дружини. Після допитів та тортур живцем Яна Непомуцького помістили на дно річки Лтава біля Карлового мосту, що у Празі, розповідає доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук. У списку святих Ян Непомуцький з 1729 року. Будучи цього року в Німеччині на вивченні німецької мови, в монастирі познайомився з священниками з Баварії, які, власне, мені запропонували, кажуть, може би ви хотіли отець Андрій до свого міста привезти такого гарного покровителя, ефективного охоронця мостів і мореплавців. На пропозицію отець Андрій погодився, і невеличка дерев'яна скульптура трохи більше місяця перебувала у храмі Благовіщення. Але оскільки цей святий є заступником мостів, вирішили подарувати фігурку храму Богоявлення, який розміщений неподалік річки Прут біля Вербіського мосту. Той покровитель, який буде охороняти, щоб цей міст, який є побудований людськими силами, був зміцнений Божою силою і допомогою. Урочистою процесією парафіяни храму Богоявлення завітали до сусідньої парафії Благовіщення Діви Марії, аби отримати подарунок. Настоятель храму, отець Юрій Захаревич, каже, Ян Непомуцький не лише заступник мостів, насамперед його вважають покровителем всіх, хто приступає до сповіді. Ця подія має значення не тільки для храмів, між нашими храмами, які дуже близько, ця подія, напевно, і для міста, і для всіх, хто пересікає той міст, тому що він є і не тільки покровителем з мостів чи подорожуючих, але в першу чергу є тим, хто поєднує своїм мостом людей, які десь, напевно, відійшли від Бога, тому що це є той міст любові між Богом і людиною, тому що він в першу чергу є покровителем святий Ян Непомуцький. Доброї сповіді! Доброї, щирої сповіді, тому кожен буде мати можливість прийти і посповідатися саме біля цього святого, який не видав таємну сповіді. Парафіяни храмів сподіваються, що їхні щирі молитви до святого отця Яна оберігатимуть наше місто та села від стихійних бід, особливо від паводків та повеней.